В архівному відділі виконкому міськради працюють 26 фахівців. Серед них є архівісти, які збирають документи на підприємствах, в організаціях і установах міста, а потім забезпечують їм довге життя на полицях архіву. Спеціалісти відділу безпосередньо працюють з населенням і підприємцями, які здають документи чи роблять запит на різну довідкову інформацію. Для зручності клієнтів 7 років тому тут було створено центр «Архівінформ», який діє за принципом «єдиного вікна». В його роботі додатково задіяні спеціалісти управлінь пенсійного фонду, управлінь праці та соцзахисту населення. Висновки робіть самі. Комплект довідок на запит з пенсійного забезпечення клієнта містить аж 45 необхідних папірців. Отримання довідок по земельним, майновим питанням, пенсійні справи. По пенсійним справам можуть звертатися люди, які по стажу, по пільговому стажу, по втрата годувальника. Тобто всі ці питання вирішуються у нас і в центрі, і в архівному відділі. Раніше у нас справки виконувалися до 20 днів, зараз у нас сроки з 5 до 10 днів. В центрі розміщена уся необхідна інформація та сенсорний інформаційний кіоск для доступу до Криворізького ресурсного центру і мультимедійної енциклопедії інфраструктури міста. За 2015 рік до нас, до центру, надійшло 711 довідок, і ми дали відповідь. Це були у нас 911 тематичних заяв, 4700 у нас звернулося соціально-правового захисту людей, які це по пенсійним питанням, і 6279 – це довідки, які ми видали людям для праці, а 832 – це довідки. Ми підказали людям, куди можна звернутися далі. Нині в архівному відділі зберігається понад 120 тисяч справ. П'яту частину складають документи Національного архівного фонду, які мають науково-історичну цінність для держави та міста. Це повна інформація про органи місцевого самоврядування, підприємства та організації. На полицях одного зі сховищ є документи, датовані ще 47-м роком минулого століття. Пожовклий папір, чорнильні записи та стиль ведення документів вказують на їхню давнину. Проте інформація цього сховища також затребувана у населення. Когда начал функционировать центр «Архивинформ» с 2009 года, к нам на личный прием пришло около 22 тысяч посетителей. Плюс приходит почта от пенсионного фонда других городов по затребованию справок о стаже работы, о подтверждении льготного стажа, о заработной плате. Очень часто много людей обращаются в поисках своих родственников, их национальности. Мы тоже подтверждаем, вот поэтому нужны документы очень ранних годов. Працівниці архівного відділу переконані, що їхня робота дуже цікава, а головне – потрібна людям. Тому тут працюють найуважніші у всіх сенсах спеціалісти. Я працюю вже більше 10 років, з 19 років працюю в архівному відділі. Я вважаю, що потрібно любити свою роботу. Якщо ти її полюбиш, це така кропітка робота, монотонна. Перш за все, це історія. По специфіці моєї роботи – це, мабуть, і судьби людей. Такі люди звертаються, підтверджують опіку, рішення про всиновлення. Це дуже так зачіпає. І дуже цікаві рішення, коли читаєш колишніх, ще радянського часу рішення. Желання працювати, любити свою роботу. А все остальное, в принципе, можно с годами научиться. Люблю общаться с людьми, люблю помогать людям.